роботу також підтримують у регіонах. Зокрема, місцеві ради переважно південних та східних областей ухвалюють звернення до Віктора Януковича із осудом дій мітингувальників та проханням негайно врегулювати ситуацію в державі. Кримська влада вкотре заявила про цілковиту підтримку глави держави, а президія парламенту автономії закликала керівництво країни запровадити надзвичайний стан та призупинити фінансування тих регіонів, які виступили на підтримку Майдану, аж поки там не відновлять конституційного ладу. Обращаємося в очередной раз к президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, в Совет национальной безопасности и обороны Украины, к народным депутатам Украины с призывом остановить разгул беззакония, анархии и насилия, захлестнувшие страну, и ввести чрезвычайное положение в Украине. Предлагаем прекратить финансирование из государственного бюджета, объявивших вне себя вне закона регионов, где власть смещена насильственным путем, до восстановления в них конституционного порядка. Водночас прем'єр Криму Анатолій Могильов вважає, єдиний шлях виходу з кризи – громадянська злагода. Він закликав усіх політиків не загострювати протистояння, а діяти зважено. Можновладець вірить, що держава подолає це випробування і вийде з нього згуртованішою. Крим – крайній сложний регіон. Я звертаюся до всіх політичних сил Криму. Проявіть взвішеність і державну мудрість. Крим має стати прем'єром для всіх регіонів України по зберіганню стабільності і миру. Гражданське согласие – єдиний вірний путь. Відновити стабільність, злагоду і порозуміння в державі закликали депутати міської ради Одеси. Вони вже вдруге за час протестів в Києві звернулися до президента з проханням вжити рішучих заходів, щоб зупинити насильство та безлади. Міські обранці переконані, що створення Народної ради та Народної самооборони, а також захоплення адмінбудівель у столиці і деяких регіонах є спробою державного перевороту. Сьогодні іскажено, существенно іскажено інформаційне пространство і створюється впечатлення, що часть, радикальна частина населення в даному випадку вершить політику в країні і виражає інтереси одеситів, в даному випадку ми говоримо за одеситів, ну і народу України в частності. Водночас одеські депутати відмовилися вшанувати хвилиною мовчання загиблих учасників акції протесту у Києві. Пропозицію зробити це виконувач обов'язків мера Олег Брендак навіть не виніс на обговорення. У Донецьку прийшов мітинг на підтримку президента Віктора Януковича. Сьогодні в Україні происходит прямое нарушение законности, порядка, захват зданий, противостояние, остановки людей на улицах, проверка транспортных средств силами бойовиков. То есть идет прямое сопротивление закону. Близько півтисячі городян, які вийшли на акцію, кажуть, виступають проти ескалації насилля та громадянської війни. Олексій Андрогань, Роман Стебельце, Оксана Ткачова, Факти АСТВ.